Всім добрий день. Хочу показати, яку зробив підножку. Ну, хочу доточити полік до міні-трактора Schiffen 240. От, взяв угольник, зварив сюди, тут закріпив, тут був болт. На 8 я поставив, на 10 закріпив. От тут приварив. Добавив педаль щеплення на 4 см для того, щоб був більший вижим. Тут вирізав. От. Зараз ще додам сюди розпорку. Таку зробив. Ось. Прикріплю отак, щоб був упор. От, потім ще зашию це все листом. Ну от, добавив розкос. Ось тут на болт взяв. Тут на болт. Получається, зробив все, старався съемне, але прийшлось тут приварити на крайняк, даже відрізати. Стальне відкрутиться. От як бачимо, вони вес 90. Я стою своїм весом. Все прекрасно держиться. Набагато удобніше залазить в трактор тепер. Раз. І ми вже на місці оператор. Поміняв руль. Від вас поставив. Так як раніше, оця частина руля була якраз на уровні приборів. Приходилося не отак заглядати на них, а не отак. Зараз ось сидимо, удобно дуже. Плюс руль більше на 2 см в діаметрі. Легше повертаються колеса. Ще щитків немає. От. І руль крепкий. Той китайський руль, тут в мене вже був відломався. Приварили, воно там все поплавилось. Коротше, китайська фігня. Може в когось був руль лучшої якості. Ось він, цей руль китайський. Ну, тут щас не видно. Там воно все відпало було. Система взагалі китайська. Шайба і три прутка, мабуть. Діаметр 8. 8, так, да, більше не буде. Все, і пластмаса. Він хитався резиновий. Опасно десь і поїхати, щоб остатися без руля. Тут воно все теж приварилося. Ну, воно фігня. Все. От, як поміняв руль. Відрізав штатний. Там воно видно. Від штатної шліці. Разом з гайкою. І там у рулі вони осталися на всякий случай. От, від вазовського рульового вала одрізав шліці. Розібрав оцей всей пластик. Переключателі, щоб нічого не поплавилося. Витягнув втулку заводську, там теж вона якась резинова, щоб не сплавилось. Виставив, гарно обварив, зачистив, ще раз обварив. Зачистив. Втулку смазав, все собрав, обратно поставив. Тепер руль чуть вище получився. Трошки. І воно набагато удобніше. Штатний сигнал. Так же само. Контакт. Торкається до контактної рейки. От, сигнал працює. Зараз ще зашию полік, покажу вам. Ну от, закінчив я з поліком. Ось так вирізав. Спочатку хотів брати на болтики, а потім вирішив на закльопочний пістолет. В случаї, може, навіть десь колись прийдеться щось розібрати, закльопки дуже легко відсверлюються. Так, може хтось захоче собі таке робити.
треба цю тягу брати навскосу. Я зразу не подумав, оказується, я по прямій пустив, ось сцепління віжимається. От, і упиралось в тягу. Я щось це не подумав спочатку, прийшлось на сантиметрів 7-8 отсверлиться в сторону. Проходить там ще навіть зазор сантиметр. От, з місця оператора це виглядає отак. Тепер удобно в полік. Вижилася педаль, якраз в полік красиво так. От, і в мене тут місце пасажира. На всякий случай, може хтось буде їхати. Також у двох ось удобно ноги є де поставити, не мішаєш водителю. От, що ще по доработках. Поставив такий угольник розкос, бо в те, кого він є з заводу, в мене його не було. От. Тоже вирізав. Прикрутив, просверлив, покрасив, положив прокладку сюди, щоб довго. Тепер крила збиті є, получилось дуже хорошо. От. Ще одне питання, може, до когось. Може хтось переробляв навеску, бо так що мені тут виглядить це внушительно. Звисається плита. Як тут можна усилити це все діло? Я бачив у китайських деяких тракторах. Тут, виходить, цих ушей немає, а сплошний вал. Може хтось так переробляв? Напишіть в коментарях, я хочу запитати, як воно буде. Переробити собі сплошний вал, виточити, уші ці обрізати. Бо я думаю, що так буде надіжніше. Ну добре, всім пока, спасибо за просмотр.